Вітаю! Це вечірній ефір на телеканалі «Тиса-1». І сьогодні говоритимемо ми про українську мову. Гість нашої студії – голова Закарпатської філії Всеукраїнського об'єднання «Рух захисту української мови» Ірина Гармасій. Доброго вечора, пані Ірино! Добрий вечір! У січні 2017 року до Верховної Ради України було записано 3 законопроекти про мову. Ваша громадська організація підтримує лише один із них – це законопроект номер 5670. Чому саме цей законопроект і чим він відрізняється від 2 інших? Доброго вечора ще раз вам, шановні глядачі. Дуже хороше запитання, дуже влучне, що ми зразу означили, про що ми будемо говорити і якому напрямку будемо обговорювати. Це дуже важливе на сьогодні питання. Так, на сайті Верховної Ради зареєстрована петиція саме з закону 5670 про державну мову. І сталося це не випадково. 3 роки Україна живе за антиконституційним законом, який сьогодні йде в закритому провадженні Конституційного суду, як відомо, тому що перша частина вже завершена. І тільки через 2 роки суспільству вдалося розблокувати мовне питання. Як відомо, що закон був проголосований про державну мову зразу після Майдану, після Революції Гідності, але не вистачило політичної волі тодішньому тимчасово виконуючому обов'язки главі держави його підписати, і ми втратили фактично правовий державний інструмент, демократичний інструмент прийняття українського законодавства. Що відбулося через 2 роки? При Міністерстві культури створили улітку 2016 року як дорадчий орган Координаційну раду з питань функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя. Туди увійшли науковці, державні діячі, правозахисники під керівництвом правозахисника з міжнародного права. Це Володимир Василенко, який очолює цю координаційну раду. І основним завданням він поставив собі, вони поставили собі прийняття виписка і прийняття закону про державну мову. За основу було взято закон 5669, той, що був проголосований. Але за 3 роки він втратив деякі актуальні статті. Він втратив трошечки, він трошки застарів, як кажуть, в нормальному суспільстві. Ми живемо, щодня щось відбувається, зміни, і, звісно, треба їх поправляти. І коли члени цієї координаційної ради почали розглядати цей закон, розставляти по поличкам, зрозуміли, що треба ставити його на європейську основу нарешті. І, власне, ключовим моментом цього законопроекту є те, що він вперше розглядається як закон про державну мову, а регулювати мову всіх національних меншин буде інший закон – закон про права осіб, які належать до національних меншин, який буквально скоро вже буде занесено також на реєстрацію до Верховної Ради України. Ті автори законопроекту 5669, безперечно, свій законопроект трошечки підправили, але також його зареєстрували. Чому з'явився 3-й закон? Ну, це вже питання, мабуть, політики. І треба запитувати тих, хто його вносив. Та, мабуть, тому, щоб не було прийнято жодного, як триває це 25 років, мову роблять інструментом. І, зрешті-решт, ми сьогодні розуміємо, що політики, мовне питання в Україні, завели просто глухий кут. І вони вирішили охрестити законом громадськості, підписали його представники усіх 5 політичних фракцій, позафракційні, для того, щоб виключити оцей політичний інструмент. І, власне, за підтримки голови Верховної Ради, голови, власне, і Кабміну, голови уряду, який закликав підтримати саме закон 5670 громадськості, щоб виключити оці якраз складові, які ми передбачаємо, які вже зняли хай в суспільстві, не знаючи, що в основі має цей закон і що він захищає суто державу, її ідентичність, мовне питання, тому що Україна не буде без мови, так само, як Франція без своєї мови, так само, як Росія без російської мови. І я думаю, що це більше приниження – жити за законом, який принижує націю, ніж врешті-врешт прийняти закон, який влаштовує всіх націю, в першу чергу титульну націю, і завершити на мовному питанні. Ну, от, власне, про мову говорили, говорять, і законопроект так само обговорюють і досі. І
відгуки є як позитивні, так і негативні. І от серед негативних закидів є дуже багато таких меседжів щодо насильницької українізації. От що ви скажете з цього приводу? Я скажу, що це маніпуляції. Я скажу, що це просто люди, які навіть не відкривали закон, а послуговуються кухонною бесідою. В суспільстві дуже багато різних думок, і, безперечно, можливо, більшість із них варта уваги. Але що стосується закону, є експертна група, є фахівці вищого класу, і виписала цей закон, що особисто я, як журналіст, фахом ознайомилася з ним, у мене абсолютно не було запитань. І тому я теж щиро підтримую, закликаю громадськість підписати петицію на сайт Верховної Ради законопроекту 5670, тому що якщо ми наберемо 25 тисяч голосів під цією петицією, він водночас буде занесений в Верховну Раду, поставлений на голосування, на розгляд. Що відбудеться далі? Далі відбудуться якісь поправки технічні, можливо, політичного якогось характеру, для того, щоб порівняти з тими законами, які зареєстровані. Вони будуть внесені, і ми нарешті заживемо нормально. Тому що зрозуміло, що роблять ці люди, яким на руку. Люди, які не хочуть, щоб держава Україна відбулася. І сьогодні тут проглядається абсолютно московський погляд. І ми це знаємо, тому що ми, Росії, програли інформаційну війну, а зараз вони намагаються створити всередині держави нашої так само таку ж війну між українцями. Ніяким чином закон про державну мову не принижує жодну мову. І він стосується тільки громадян України. І, безперечно, в тому числі національних меншин, які в той чи інший період будуть претендувати на посади в державі. Це нормально. І тут навіть абсолютно нема що додати. Ну, а от іще серед дискусійних питань, от ви заговорили за війну, от багато хто каже, що в Україні є набагато більше нагальних питань і проблем, які потрібно вирішувати, і, зокрема, от і війна. От, чи дійсно є закон зараз і вирішення питання мовного на часі? Якщо хтось думає, що мовне питання в державі може вирішитися само собою, природнім шляхом, то дуже велика помилка. Фахівці відверто скажуть вам, і вони знають, що мовне питання може розвиватися у зворотньому процесі. 3 роки існування закону Ківалова-Колісніченка в державі це доказали, тому що понад 1 мільйон громадян стало менше говорити українською мовою. Навіть в таких п'ємонтах України, як Львів, і ми це добре ми знаємо. Тому мова – це не тільки ідентифікація в своїй внутрішній державі і на рівні світу, тому що кожна держава бореться за своє місце під сонцем. Мова – це є елемент, це є фактор національної безпеки. Так само, як символи держави, так само, як гімн, як герб, є мова. Це мова – код нації. Без мови ми ніхто. Тобто втратимо, підемо по низькій вниз, ми тоді взагалі можемо не виправити ситуацію. І вона зараз кричуща. Найбільше те, що в державі є фактор приниження людської національної гідності, тому що виписаний закон принижує саме титульну націю. А другий фактор, тому що ми маємо негативні процеси розвитку. І питання мови нагальне. І питання підтримки громадянського суспільства дуже важливе. Тому що якщо ми знову будемо байдужими, уявіть собі, 45 мільйонів, і сьогодні зранку я подивилася на сайті, потрібно ще 15 450 голосів для того, щоб петиція набрала правової ваги. Залишився місяць. Уявіть собі, тільки за цими підписами можна зрозуміти, як маніпулюють мовним питанням. Тобто це неважливо. Як неважливо? Мовне питання, я казала, це питання національної безпеки. А війна почалася з мови. Із захисту російськомовних, так як у 20 столітті в багатьох питаннях, коли починали окуповувати будь-яку іншу державу. Тобто мовне питання завжди було прецедентом війни, це вже питання істориків. І тому загинули люди. Перед Майданом, згадайте, ми починали з мовного Майдану, голодувало молоде покоління. Той же ж Капінос загинув на Майдані, і його вже немає.
і мовне питання досі не вирішене. І знову ж його спрямовують в ту площину, там, де можна його знову не вирішити. Якщо ми зараз не вирішимо це мовне питання ось таким демократичним, громадянським способом, збудити суспільство, тобто, щоб вони присвятили 5 хвилин свого часу уваги підтримати цей законопроект. Не треба йти на війну, не треба ставати на акції, не треба йти в будь-яку погоду. Просто підтримати абсолютно нормальну демократичну процедуру. Почнуться вибори осінню, а вони будуть восени, і ми можемо втратити ще один мирний інструмент. І невідомо, коли ми тоді до мови будемо повертатися. Невідомо, коли Конституційний суд у закритому режимі завершить це питання. От ми, до речі, вирішили запитати наших ужгородців щодо мовного питання в нашій державі, і взагалі чи відрізняють вони українську мову від тобто рідну мову від державної мови. Пропоную вам послухати їхні відповіді. Так чому тільки держслужбовці всі повинні? Це наша державна мова. Рідна мова – це коли людина народилася і живе в цьому середовищі, якою розмовляють її батьки, бабуся з дідусем – це рідна мова. А державна мова – це мова країни, в якій ти проживаєш. І тому і рідну мову не забувати, і державну розмовляти. От і все. Посадовці вищого ешелону влади повинні всі розмовляти державною мовою. А можливо, місцеві, як маємо угорські спільноти і так далі, де переважаюче населення представляє якісь національні меншини, то можливо, не зовсім обов'язково. Але володіти повинні всі. Бо ми на Україні, не в Росії. Не в словаках, не в Польщі, але в Україні маємо говорити українською мовою. Це залежить від людини. Вона має, якщо родилась в Україні, говорити по-українськи. Тому що це є мова країни, і всі нормальні люди повинні розмовляти власне українською мовою. Перш за все, повинні депутати, наші можновладці, розмовляти українською мовою у Верховній Раді, показувати приклад населенню, що українська мова є державною. Я думаю, що це обов'язково. Тому що більшість держав притримується цього правила. Будь ласка, на любої мови розмовляйте хоч де, а в державній установі має бути державна мова. Просто не приймати людей, які не володіють на державну службу. Я рахую, що якщо ти українець, ти маєш володіти державною мовою. Якщо ти живеш в країні – Україна. Рідна мова – це та, якою людина користується у побуті, я так вважаю. А українська, якщо ти живеш в Україні, держава Україна, працюєш на цю державу, значить ти маєш володіти ще крім рідної, якщо вона не українська, і українською. Отже, прослухали ми відповіді ужгородців. Ваша думка з цього приводу, чи погоджуєтеся ви з ними? Я пишаюся ужгородцем. Вони більше розуміють значення мови, ніж, скажімо, в сьогоднішньому складі парламенту. А там, ми знаємо, певна частина людей, яких треба вже переобирати. Тому що вони тільки не дають поступ в розвитку держави, а тягнуть її назад. Звичайно, приватна сфера – це та сфера, закон якої не стосується. Приватна сфера і релігійні обряди. Тобто в приватній сфері дома вивчайте всі мови світу, розмовляйте якою хочете, розмовляйте рідною мовою тією, що прийшла до вас з молоком матері. Це нормально. А там, де стосується державної мови, там, де стосується держави, нації, ми ж нація. Нація – це дуже високо звучить. Ми навіть не просто народ, ми не етнографічна маса, як 100 років казав Іван Франко. Ми нація. Нації в Європі ідентифікуються через мову. І це нормально. Тому якби не треба переживати тим, хто не претендує на державні посади, на якісь преференції, скажімо, у вищих органах державної влади за мовне питання. Але загалом знати, бодай мінімальний рівень української мови зобов'язаний кожен громадянин. А закон якраз це передбачає. Закон передбачає кілька рівнів мовного знання мови. Для цього буде створена Національна рада з питань регулювання української мови, яка утворить центр української мови. Вони будуть видавати сертифікати. Вони будуть безстрокові, ті сертифікати, на рівні української мови. Кожна посада буде мати, скажімо, в суспільстві певний рівень і
на який вони будуть здавати іспити. Але це все буде впроваджуватися дуже поступово, буде адаптаційний період, де, безперечно, нема чого боятися. І, як мінімум, це 2 місяці після підписання закону він вступає в дію, а як мінімум через півроку тільки почнуть діяти перші статті закону. Щодо мовного питання вивчення мови загалом, він вступає в дію аж через 2 роки. Тобто в нас абсолютно буде час привести в порядок свої думки, свої мрії, своє бачення, свої плани кожному громадянину України. Я кажу громадянину, про закон про державну мову стосується передусім громадян, громадянства. Ну, а от Закарпаття є полінаціональним краєм, і тут у нас проживає дуже багато різних національностей. От, і, зокрема, угорці зібрали практично 65 тисяч підписів на Закарпатті про те, що про неприпустимість створення мовних бар'єрів для національних меншин. І 17 березня вони ці листи віднесли до Геннадія Москаля і зачитали своє звернення. Пропоную його також послухати. Угорці Закарпаття поруч з іншими національностями є корінними населенням краю. Тому просимо вас, шановний Геннадій Геннадійовичу, застосовуючи надані вами законодавством України повноваження, здійснити відповідні заходи щодо недопущення реалізації вищезгаданих пропозицій, що призведуть до порушення конституційних прав і свобод громадян України, які ставлять під сумнів щирість проголошених євроінтеграційних прагнень, реалізація яких є неможливою за умов порушення прав і свобод людини, особливо вразливих верств населення, до яких належать представники національних меншин. Отже, пані Ірино, як ви відреагуєте на таке звернення? Я думаю, що шановний народний депутат має просто неправильну інформацію про засади і статті закону про державну мову. Абсолютно цей закон навіть приблизно не може порушувати Конституцію України. Тим паче статтю 10 основного закону, яка гарантує, що державною мовою в Україні є українська мова. Цей закон тільки розширює, уточнює сфери функціонування української мови. Яким чином він може принижувати саме угорців Закарпаття, як ми сказали, тут поліетнічно проживають понад 100 національностей. Вони проживають в кожній області. До речі, в Закарпатті це великий міф, що тут найбільше проживає національний меншин. Тут компактно проживають національні меншини, і цим відрізняється від інших областей. Можливо, ще на тлі, тому що це є маленька область. Ніяким чином не принижує національні меншини цей закон. Він стосується національних меншин в тій частині, коли вони претендують на державні посади. Шановний народний депутат, представник угорської меншини у Верховній Раді України, і його мовний рівень бажав би бути вищим. Я зрозуміла. І пропоную тоді ще одне відео подивитися. На минулому тижні до Закарпаття приїхав посол Латвії в Україні. І він поділився з нашими журналістами досвідом у Латвії у мовному питанні. Давайте поглянемо на це відео. Правительство Латвии старается, конечно, поддерживать национальную культуру на уровне обеспечения каких-то потребностей культурных, но, с другой стороны, есть также образование на языках национальных меньшинств. У нас, например, есть одна из редких школ с обучением украинского языка вообще в мире, то есть вот греческая украинская школа. У нас есть несколько школ с польским языком, учитывая, что польское этническое меньшинство жило исторически. Ну и, конечно, самое большое этническое меньшинство – это этнические русские. То есть у нас до 8 класса есть возможности получения образования только на русском языке, а в средней школе уже идет раздел 60% на латышском языке, 40% на русском языке. Почему? Потому что высшее образование только на латышском языке, и мы стараемся дать возможности для русскоязычной молодежи тоже получать высшее образование, то есть высшее образование только на латышском языке. Як ви гадаєте, чи прийнятний для України латвійський сценарій про змовного питання? Ми можемо тільки запозичувати досвід, але дуже-дуже детально вивчати нашу мовну культуру, наші цінності і нашу історію. У нас трошечки інші історії, ніж прибалтійських країн. І територія нашої держави, вибачте, в 10 разів, мабуть, більше, ніж прибалтійських держав. Мені дуже приємно чути представника
саме цих країн, тому що 2 роки тому я була на практиці у Вільнюсі. Я стажувалася у департаменті державної політики, державної служби. Я дуже добре вивчала їхні державні інструменти, і політичні, і державні, процеси децентралізації. І щодо мовного питання, навіть трішечки теж була здивована. У Прибалтиці існує навіть таке поняття, як громадянин і негромадянин. Тобто людина, яка не знає мови, вона не має права голосу. Тобто вона може жити, вона має право на працю, на проживання. Ну, людина, яка не здала іспит на державну мову, вона не позбавлена права голосу. Тому дуже багато людей старшого покоління там і цього не роблять, бо вони просто не, це в основному це російськомовне населення, як ми розуміємо, і вони на нічого не претендують і не вчать мову. Це стосується більше молодших поколінь, молодих поколінь. Молодь там більше володіє англійською мовою, а старше покоління російською, це як історично склалося, і це нормально. І тому, що прагнення йде в Європу. Ми повинні розуміти, що ми європейська нація, ми вийшли з цього лона, і ми маємо мірятися на ту цінність, на якій побудували свої держави всі європейські держави. За велику цінність, за велику ідентичність мова, вони побудували себе саме на цій базі. Тому що ми у світі можемо відрізнятися тільки мовою, культурою. Ми можемо всі красиво ходити у смокінгах, красиво одягнені, стильно, але нас ідентифікує наша мова, наша культура і наше ставлення і повага до інших мов. Тому я б просто відкинула маніпуляції, не піддавалася них. Нас достатньо є можливостей, нас достатньо інструментів і джерел інформації для того, щоб почитати це все, щоб вичитати основні норми, кого це стосується напряму сьогодні. Тобто я б сказала взагалі, що якщо буде прийнятий закон 5670 про державну мову, то буде прирівняно як до акту проголошення незалежності України. Вперше за 100 років існування української нації, тобто її боротьби за свою незалежність, ми приймемо на такий закон, який нас поставить на однаковий рівень з європейськими державами. Це ми вже якби починаємо чуть-чуть підсумовувати нашу з вами розмову. Давайте розкажіть нам тоді, що в результаті дасть цей закон для України і чого очікувати українцям, якщо його все-таки приймуть? Значить, дивіться, закон має 10 розділів, 59 статей, дуже детально виписаний. І має перехідні положення, якими запропоновано зміни до 51 закону. Тобто, що мається на увазі? Що в тих галузях, в тих законах, які регулюють певні сфери життя України, певні галузі, буде просто внесена невеличка поправочка, що має володіти мовою згідно рівня, визначеного Національним комітетом з питань регулювання української мови. Все. Тобто буде рівень. Тобто у нас абсолютно нормально суспільство володіє українською мовою. У нас знімають маніпуляції, вибачте, чужинці. І підкріплено це зовнішньою політикою московською. І ми це розуміємо, чому це відбувається. У нас питання до міністрів щодо мови, не до громадян України. У нас питання до вищих посадовців, які не дбають про свій мовний рівень. Саме цей закон базується не на довірі, а на перевірці. Тому що будуть введений Центр української мови, який буде, власне, виробляти стандарти цих рівнів. І буде разом з тим введена посада уповноваженого з питань української мови. Ця посада буде прирівняна до посади міністра. Ця людина не буде державним службовцем, яка буде так само, як уповноважена з прав людини, регулювати застосування мови українській мові. Скажу зразу, кримінальний кодекс також має величезні поправки. Від 200 до 400 податкових мінімумів чекають на людей, які будуть принижувати українську мову, які будуть порушувати її в тих частинах, які приймає закон. І кажу, відповідно, це стосується тільки державних сфер функціонування української мови. Великих змін немає. Є сфери розширення функціонування української мови. На правах перевірки будуть мовні інспектори. Є рівень. Сертифікат дається безстроково.
буде видаватися людині. І він можна його і втратити, безперечно, за порушення прав мовного законодавства. Тобто за цим буде слідкувати спеціальна інспекція. Так, сьогодні існує стаття 10 закону, чому вона не працює? Тому що ми надто довіряємо і людям, і немає інструментів перевірки. Тому всюдь нашого життя. Тому що кожен маніпулює, тому що немає відповідальності чіткої. Все має регулюватися законом. Законом. Є закон народження дитини, є закон народження бізнесу, є закон народження мови і дотримання цього. Пані Ірино, я вам дуже гарно дякую за таку цікаву розмову і сподіваюся, що наші наступні зустрічі матимуть хороші інформаційні приводи. А глядачам нагадаю, що гостем нашої студії була Ірина Гармасі, голова Закарпатської філії Всеукраїнського об'єднання «Рух захисту української мови», з якою ми обговорили закон про українську мову. Перепрошую, закон про державну мову. Це була програма «Вечірній ефір». Гарного вам вечора. До зустрічі.